Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен. Ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки». Ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями. Дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися.